чисельна, малокомплектна. Навчається 100 дітей тут, але навчається в таких умовах, що не було і спортивної зали. Ми розуміємо, що школа дуже маленька, але діти є. І якщо діти є, якщо громада вирішила питання щодо подальшого функціонування своєї школи, свого навчального закладу, ми маємо долучатися для того, щоб створити навіть для такої кількості дітей всі умови.